Вбивця у білому халаті. У Німеччині до довічного ув'язнення засудили медбрата Нільса Хегеля. Його визнали винним у вбивстві десятків пацієнтів. Тетяна Лугунова знає більше. До цього судового процесу була прикута увага всієї країни. Нільса Хегеля, санітара, який працював у клініках Нижньої Саксонії, визнали винним у вбивстві 85 пацієнтів. Це наймасовіше вбивство в історії післявоєнної Німеччини. Пацієнтам Хегель вводив великі дози ліків, чим викликав зупинку серця, а потім намагався їх реанімувати, щоб заслужити визнання колег. Здебільшого медбратові це не вдавалося. Його жертвам було від 30 до 90 років. Сьогоднішній вирок – другий для Хегеля. Кілька років тому його вже засудили до довічного ув'язнення за звинуваченням у вбивстві 6 пацієнтів. Проте родичі людей, які раптово померли в клініках Ольденбурга та Дельменхорста, де працював Хегель, ініціювали нове розслідування і повторний процес. Я пообіцяв своїй родині, що ми не лише посадимо вбивцю за грати, а й притягнемо до відповідальності тих, хто не зупинив цієї серії вбивств і дозволив злочинам статися. Йдеться про колег Нільса Хегеля, медперсонал тих лікарень, де він працював. Слідчі вже зацікавилися, чому ніхто не звернув уваги на те, що на змінах Хегеля так часто помирають люди. І чому він без санкцій лікарів мав вільний доступ до сильнодійних препаратів. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко. Подробиці. Німецьке бюро телеканалу «Інтер».